Дмитро Бабін прийшов до обласного центру служби крові, аби вчетверте стати донором. Каже, має третю групу крові, резус негативний, тому вважає за необхідне допомогти. Я сам працюю в сфері охорони здоров'я, до нас привозять поранених, і тому я сам знаю, як ніхто інший, що донація крові – це важлива справа і завжди є потреба в ній. Донором може стати людина віком від 18 років та вагою не менше 50 кілограмів. Аби не створювати натовп, можна зареєструватися на сайті Donor.ua та побачити, яка групова та резусна належність необхідна сьогодні. Це досить зручно, ніж сьогодні, коли люди безпосередньо самі приходять до станції переливання крові. Так кожен може знати, яка кров потрібна і може прийти. Здати. Щоб зареєструватися на сайті Donor.ua, необхідно обрати функцію «Стати донором» та заповнити анкету. Після обрати розділ «Де здати кров» та необхідний центр. Запланувати зручні дату та час, каже завідувачка відділом комплектування донорських кадрів Олена Боловінова. І потрібно готуватися. Не так, що я встала і пішла здавати кров. Потрібно дотримуватись дієти з вечора та зранку. Не можна кушати жирне, жарене, алкоголь. Аби стати донором в центрі переливання крові, з собою необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код, розповідає Олена Боловінова. Ми його оформляємо, потім ми визначаємо групу крові і рівень гемоглобіну. Оглядає лікар, опитує, у нас є анкетування. Додачі крові печиво щаємо обов'язково, це все безоплатно. Після здачі крові необхідно повноцінно пообідати. Також донор отримає довідку на роботу або навчання щодо надання пільг і має право взяти відгул в день здачі крові із збереженням зарплатні. Здати кров можна з понеділка по п'ятницю з 8 до 13 години. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.